Дивіться, може бути субсидій там 5 мільйонів, 6 мільйонів, може навіть і 8 мільйонів. Але проблема не в цьому, скільки буде на субсидії. Заради чого це робиться? Бачите, я чую, я дивуюся. По-перше, нема ніде прозорої ціни на газ. Ну це, пробачте, це штучний товар. Це вам не ринок середнього дрібного бізнесу, де є так звана конкуренція вільна. Це ринок, як кажуть, несовершенної конкуренції. І рішення сказати, по ціні... Що... Рішення Вадим, по ціні... я правильно розумію, що ви хочете сказати, що новий тариф на газ списан з потолка? Ні, це політичне рішення. Ну, от це я хочу сказати. Це політичне, це не ринкове, це політичне рішення.